Вітаю! Про події середи, 7 березня, у черговому випуску «Таврійських новин». Його ведуча я, Наталя Верлата, сурдопереклад Валентини Туніної. І на цю годину головні теми такі. Кому довірити своє здоров'я та родини? Це треба вирішити до 1 квітня. І протягом 3 наступних місяців, до 1 липня, підписати у лікарні меморандум. Чи почали херсонці обирати свого лікаря? У приміщенні Херсонської обласної медичної бібліотеки відкрилася виставка на картинах «Старий Херсон». Це остання тут виставка. Далі за планами реорганізація і приєднання до Гончарівки. Марина Колокот разом зі своїми вихованцями потрапили у двадцятку номінантів на відзнаку «Народний благодійник року». В колективі «Янголи добра» – діти з навчально-виховного комплексу номер 48. Далі про це та інше детальніше. Медична реформа у дії. До 1 квітня українці мають визначитись, який лікар буде спостерігати за станом їх здоров'я. А з 1 квітня до 1 липня треба прийти до лікарні і підписати меморандум. Одна копія документа залишається у медзакладі, друга – у пацієнта і третя – в електронному вигляді надсилається до Національного центру здоров'я, розповідає фахівець з питань сімейної медицини Херсона Олександр Єрохін. Як нововведення будуть діяти у нашому місті, з якими проблемами доведеться стикнутись, та чи почали обирати херсонці свого лікаря, розкаже Анна Коробова. Ніна Васильівна – дитина війни і інвалід другої групи. Пресу жінка майже не читає, телевізор дивиться рідко, до інтернету доступу немає. Про медичну реформу дізналась у поліклініці. Говорить, вибирати лікаря особисто їй непросто. От є участкове, ну, нас так вони часто міняються, іменно нашого участка, 10-го, що і не знаєш. Що по мнению, да? Да, да. От Екатерина Сергеївна, вона, я знаю, може бути, з полгода, не більше. Ну, йдемо, обращаємося, кому теж не потрібно обращатися. Вот. Таких. І домой вона приходила, у мене муж лежачий, інвалід першої групи. Подошла, смотрела. Будемо заключати договор з Екатериною Сергеївною. У поліклініці номер 1 почали роботи з населенням щодо обрання лікаря, якому пацієнт міг би довірити своє здоров'я. Якщо такого немає, Олександр Єрохін пропонує звернутися за порадою до друзів чи знайомих. Це предпочтительно, щоб наблюдалася сім'я. Вот. А з 1 апреля по 1 июля перед нами стоїть задача заключення меморандумів, вот, проекти яких вже є на сайтах Мінздрава нашої України. От, і ми, в общем-то, будемо їх заповнювати, коли люди будуть обращатися. На шляху до змін є перешкоди. Технічне оснащення має відповідати новим стандартам, і над цим треба працювати, говорить Олександр Федорович. Нужна определенная електронна система здравоохранения. От, вона заключається в тому, щоб нам поставити єдину по всій Україні інформаційну програму, з якою би працював кожен врач. От, ну, для цього ще потрібно, звісно, определенная техника, то есть это компьютеры, это периферия к ним. Вторая поликлиника у нас, конечно, в этом отношении ну, этих компьютеров не имеет, вот, или ограниченное там количество компьютеров. И не все сотрудники умеют на ней работать. Для того, чтобы обеспечить первичную сеть необходимой аппаратурой, нужно около 12 миллионов. Вот. Но вопрос перед городскими властями поставлен, и они его будут рассматривать, насколько я знаю. Щоб закупити папір для друку меморандумів пацієнтів Дніпровського району, підрахував Олександр Єрохін, потрібно близько 120 тисяч гривень. Тільки купити бумагу, без того, щоб напечатати. Тому що це теж ці гроші, їх десь потрібно буде шукати. Якщо проблеми будуть вирішені, продовжує Олександр Федорович, ці зміни дадуть гарні результати, як у західних країнах, де є позитивний досвід. Головні завдання переходу на нову систему обслуговування пацієнтів – зробити його більш якісним та мати змогу діагностувати захворювання на ранніх стадіях. Ми можемо і планувати ті необхідні об'єми обслідування, які ну, нам регламентують, вот. Їх аналіз і приглашення населення на те обследования, которые не нужны, которые просятся ко мне на обслуживание, я ставлю сразу условия о том, что вот, если, допустим, вам положено пройти какой-то определенный объем, вы обязаны его пройти. То есть отказов приниматься не должны. Нет. Это бесплатные обследования, которые будут оплачиваться государством. Для этого президент и подписал закон Украины о державных гарантиях про финансирование этих всех вопросов.
Пані Катерина з лікарем визначилась, наразі чекає, коли можна буде підписати меморандум. Це дуже удобно, це дуже добре для населення і дуже правильно зроблено, що можна буде і дітей, і взрослих наблюдати у одного доктора, який знає непосередньо всю сім'ю. Інна, за фахом лікар, вважає такі зміни позитивними, проте має сумніви щодо їх реалізації на практиці. Нам не хватает обязательного медицинского страхования. Вот без этого эта реформа может не сработать. Нам не привыкать к изменениям, и мы должны, чтобы реализовалась она, надо хотя бы попробовать. А время покажет. Перехід на нову систему медобслуговування проводитиметься у три етапи. До 1 квітня лікарі просять визначитись з вибором лікаря і записатись до попередніх списків. Анна Коробова, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». У приміщенні Херсонської обласної медичної бібліотеки відкрилася виставка художника Олександра Степаненка. На картинах – старе місто, вулиці центру, пам'ятки архітектури, місця, знайомі усім херсонцям з дитинства. Побували на виставці наші кореспонденти. Олександра Степаненка друзі називають захисником і хранителем старого міста. В його роботах – будівлі, подвір'я, арки і скульптури, що завмерли у часі та звучать єдиною мелодією. Так і називається збірка акварелей пана Олександра – «Мелодії старого міста». Художник пише картини і маслом. В обласній медичній бібліотеці представлено 15 картин. Насправді їх більше. Певний період я багато друкувався як художник-карикатурист, дуже полюбляю гумор, анекдоти, дуже багато їх знаю. Але все-таки захотілося продовжувати живопис. І, звичайно, як архітектора мене тягне більше на міський пейзаж. Хоча дуже люблю пейзаж такий, просто там дерева, річки, озера. Краса надихає. Я перший раз знайомлюсь з картинами цього художника. І дуже вдячна, що є люди, які відтворюють старинні місця нашого місця. Кожен з відвідувачів бібліотеки знайшов на картинах своє улюблене місце в Херсоні. Сам художник говорить, що любить малювати дощ. Херсон у картинах Олександра Степаненка м'який і теплий. Це город, це рідний город, це той город, який ми любимо. І сподіваємося, що ці картини, ці моменти, які відображені на цих картинах, вони будуть надовго-довго в нашій пам'яті. Що приємно іменно в його творчості, він пише «Старий Херсон». Одна із його вистав так і називалась «Мелодії старого міста». І тут ми теж чуємо цю мелодію, ми бачимо цю Суворовську, яка буквально за окнами нашими. Виставка небольшая, но емкая, интересная. Вот. Очень хорошо, это вот такая традиция уже пошла. Была большая его выставка и многих художников херсонских в областном онкологическом центре. Там у них галерея. И вот эта маленькая традиция переходит дальше, во всяком случае, в наши заведения медицины. На вулицях Херсона багато старих будинків, що надихають художника. З часом деякі з них зникають, залишаючись тільки на картинах. Як зодчий, пан Олександр приділяє архітектурним деталям велику увагу. Найбільше автора виставки засмучує те, що обличчя старого міста втрачає свою виразність через архітектурні новації, далекі від естетики. На жаль, багато і будівель, і мої колеги, вибачаю за це слово, архітектори, деякі багато псують старого міста, багато знесено, багато перероблено, нібито осучаснено, але насправді погіршено. Ця виставка – остання у приміщенні Херсонської медичної бібліотеки на вулиці Суворова. Книгозбірня проіснувала тут 60 років, але тепер її планують приєднати до обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. К сожалению, нам приходится прощаться с этим зданием, в котором мы, библиотека существует уже 60 лет. 9 апреля исполняется ровно 60 лет пребывания нас в этом здании. Архитектор и художник Степаненко Александр Александрович пишет «Старый Херсон». И в частности, наше здание, здание нашей библиотеки очень часто фигурирует в его работах. Нам очень хотелось бы запечатлеть «Старый Херсон», нашу бібліотеку, нашу життя, яка тут пройшла, і вона була надзвичайно для нас цікавою. Це історія міста,
Это прошлое города, и надеюсь, еще будет настоящим города. Окрім Херсона, художник зображує на своїх полотнах вулиці Старого Львова, Києва, європейських міст. Він малює з дитинства і не може порахувати, скільки картин створив за своє життя. Проте кожна з них стала частиною історії. Виставка в медичній бібліотеці триватиме місяць. Олена Протопопова, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». А у Херсонському художньому музеї сьогодні відкрилась виставка «Підказки природи». Уперше глядачам представлено поєднання художніх світлин та виробів з дерева. Автори – киянин Олександр Сліпченко та херсонець Михайло Кондратов. Більше у сюжеті Світлани Піцан. В експозиції «Підказки природи» 90 художніх світлин та 30 виробів з дерева. Це ілюстрації до казки, трохи фантастичні та ірреальні. Втім, всі вони взяті з навколишньої природи, а майстер попрацював над передвтіленням. Виставка «Підказки природи» об'єднала роботи двох авторів – киянина Олександра Сліпченка та херсонця Михайла Кондратова. По корешкам, ті, які в землі, які стояли, допустим, 100 лет, погнили, перегнили, осталось от них что-то такое, труху обрубишь и начинаешь смотреть. Она у тебя может лежать и год, и два, и 10, а может и на второй день увидишь, что что-то из этого получится. Вот, например, как у тебя тролли. Я привез их прошлым летом из Чехословакии пенек и сливы. Я обрезал лишнее. Там морды уже эти были, подправил, почистил. Вы обратили внимание, что я там оставил все, что и кору, и труху, и эти все нарости. Пан Михайло розказує, що техніці різьблення його ніхто не навчав. За фахом він музикант та юрист, але його творча натура вимагала самовираження. У юнацькі роки він захопився цим ремеслом, і сотні художніх виробів з'явилось із старих корінців. Вот эту вазочку, вот это, это нарост был на клёне во дворе дома на Маяковского. И обратите внимание, я ему ничего практически не делал. Я спилил и лишнее выбрал. Это акация, гнилая акация. Я рожки не придел. Вот пенёк такой и был, вот с этими рогами. Я просто немножко придал симметрии, почистив і сам не ожидав. Вперше працівники Херсонського художнього музею об'єднали в одній експозиції художні світлини та вироби з дерева. Автор фотографії – киянин Олександр Сліпченко. Він за фахом – інженер, багато років працював в астрономічній обсерваторії Києва. Фотографією захопився з юнацтва. Багато мандрує, зокрема і Україною. В експозиції є й світлини, зроблені у Херсоні. Человек потрясающей наблюдательности, у которого очень зоркий глаз, который выхватывает вот все эти подарочки, подсказочки природы, какие-то пятна, какие-то наросты, какие-то сучки, и у которого такая образность мышления, что вот он умеет очень по-доброму, а видно, что он действительно добрый человек, потому что злой человек все это не сможет так обыграть. И вот тут складывается воедино его наблюдательность, его мастерство как фотографа, ну и умение пользоваться, конечно, технологиями современными в плане компьютерной обработки. Природа є джерелом натхнення для творчих людей в усі часи. І нова виставка, що відкрилась у Херсонському художньому музеї, яскраве підтвердження цьому, говорить Влада Дяченко. «Підказки природи» – це експозиція робіт двох сучасних авторів, які вміють побачити у звичайному казкове та цікаве. Саме «Підказки природи» дали поштовх для того, щоб з'явилося взагалі мистецтво, перший відтвір мистецтва. Про це навіть казав такий відомий філософ, як Дені Дідро, французький просвітитель, який висував гіпотезу щодо походження мистецтва взагалі. Тобто «Підказки природи» – це така дуже глобальна річ, і я думаю, що ця виставка, то, що вона присутня саме в музеї, це дуже важливо, бо з цього все починається. Світлана Піцан, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». Марина Колокот разом зі своїми вихованцями потрапили до двадцятки номінантів на відзнаку «Народний благодійник року». У колективі «Янголи добра» діти з навчально-виховного комплексу номер 48.
Усі учні школи по черзі беруть участь у благодійних виступах, говорить Марина Колокот. Душа, яка відчула вже оцю дійсність. Якщо ти не такий, як усі, то ти відчуваєш це. І ці хлопці, вони також мають десь зранену душу. І вони друг друга почули, вони друг другу повірили. І коли ти бачив ці очі, як це відбувається, ти не мог це не робити. І ось ми робили це на протязі вже другого року. Я зараз буду танцювати танець ангелів. Сьогодні діти вітають із жінок у шпиталі з 8 березня. А ты часто выступаешь? Да, да, будешь. Тебе нравится выступать? Хочу. Від початку у колективі було двоє учасників, тепер їх до десятка. Практичний психолог шпиталю Емілія Хутковська розповідає, що пацієнти з нетерпінням чекають на таких гостей. Хлопці, які прийшли з бійці з війни, з АТО, вони поранені. Поранені душею, ну, фізично. От. І вони дивляться, і вони нібито, знаєте, якось переключаються. Переключаються на щось, кажу, що прекрасне, да, спасет мир. От так само, що через мистецтво. Ми вирішили, що ми буде таке спілкування і така співпраця. Дуже приємно, що от є люди, які займаються дітьми, стараються і заінтересувати. Ну, дуже приємно. Цей патрон подарував один з бійців, який проходив лікування у шпиталі. Діти разом з хлопцями роблять якісь подарунки. От вони робили ангелів, і після закінчення було різдвяне свято. Діти виступали. Підійшов до Марини один демобілізований хлопець і подарував такий подаруночок. Це куля, яка була в нього, яка він був поранений. Вона зроблена, бачите, таким, що можна її, ну, як підвісочка така. Демобілізовані бійці потребують ліків для тіла і душі. Діти для них стали друзями, говорить пані Марина. Знаете, когда вижу вот эти седые мальчишеские головы, мне хочется, ну, до слез. Знаете, вот была такая авантюра, они делали с нами этих ангелов, вот коллектив «Ангелы добра». Откуда? Началось с ангелочков этих, потом это все перешло в танцевальную композицию «Ангелы добра». И на День мамы каждый из них, да, вот, ну, насколько это, ну, даже не то, что трогательно, это так берет за душу, когда ты видишь эти седые юные головы, и он пишет «Мне свою маму». Он каждый из них забрал мамочке этот оберег, и после этого мы были здесь, вот они, наши ангелочки, наши солнышки. Потрапляння у двадцятку номінантів народного благодійника для «Янголів добра» стало приємною несподіванкою. До 17 березня можна буде проголосувати за маленьких херсонців та їх виховательку за електронною адресою конкурс.благособака@gmail.com. Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». 2018 рік указом президента України проголошено роком охорони культурної спадщини. Сьогодні на телеканалі «Скіфія» говоритимуть про будиночок олешківської художниці Поліни Райко. Ця жінка почала малювати лише у 69 років. За полотно собі обрала стіни власного будинку, перетворивши його на арт-об'єкт. З того часу, як жінка пішла з життя, херсонські художники та активісти домагаються створення тут музею наївного мистецтва. Чому цього досі не зробили? Та як вдається утримувати будинок Поліни Райко сьогодні у програмі «Тема дня» о 19:30? І на цю годину у мене все. Інформаційна доба триває. Її підсумки о 20:30. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсонській області очікується хмарна погода без істотних опадів. Вночі та вранці туман, вдень місцями туман, ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0 плюс 5, вдень 5-10 градусів тепла. По Херсону вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень плюс 7 плюс 9.